Трьох поранених моряків, яких нещодавно привели з матроської тиші до Лефортово, відвідали московські громадські спостерігачі. Звітують, військовополонених утримують в ізоляторі під наглядом лікарів. Бранці скаржаться на ниючий біль після поранень, однак травми вже затягнулись. Медики видали їм необхідні ліки та мазі, одному з українців призначили уколи. Йдеться в повідомленні спостережної місії. Її представники порадили адміністрації ізолятора провести обстеження моряків у цивільній лікарні.